Ми запросили до нас в гості наших, ну не сусідів, а дальніх, схід і захід разом у нас сьогодні, муніципальний камерний оркестр «Ренесанс» із міста Маріуполь і наш Рівненський академічний камерний оркестр. Два оркестри на сцені, і ми будемо грати музику українських і європейських музикантів. Програма вже готова, ми провели вже дві спільних репетиції.